Топонімічна комісія збирається у режимі онлайн щотижня, але не завжди є кворум, говорить голова комісії Олександр Тригуб. Миколаївські громадські організації запропонували перейменувати понад 250 об'єктів. З них обрали 171, ті, до зміни назви яких у членів комісії не було заперечень. Багато вулиць, що вимагають перейменування, додалося після змін адміністративного устрою і приєднання до Миколаївської громади навколишніх населених пунктів. Велика проблема в тому, що серед цих топонімів, які було виділено до перейменування, близько половини – це топоніми, які перейменовуються не в зв'язку із законом, а в зв'язку з тим, що вони дублюються. У нас по декілька вулиць Вишневих, Каштанових і так далі. Більшість назв, пов'язаних з радянським минулим, говорить голова комісії, були змінені у 2015-2016 роках, згідно із законом про декомунізацію. Але не всі. Наприклад, вулиця Лягіна. Підпільники, які підлягали, підпадають під закон, оскільки наша підпільна організація була створена насамперед за як підрозділ органів НКВС, а згідно з закону, всі імена членів, ну, ті, хто був в свій час відкрито чи приховано пов'язаний із органами НКВС, КДБ і так далі, всі вони підлягають перейменуванню. Вулиця Лягіна – одна з тих, щодо перейменування яких є кілька різних пропозицій. Від громадських організацій та родичів видатних миколаївців, які загинули, захищаючи Україну, або зробили вагомий внесок у розвиток міста. У таких випадках, каже Олександр Тригуб, комісія рекомендуватиме провести громадські слухання. Член комісії, історик та археолог Олександр Смирнов, вважає, що сьогодні не час перейменовувати вулиці на честь загиблих українських військових, адже війна не закінчилась. Коли стане питання того, що потрібні будуть ще назви прізвищами, да, хлопців, які віддали своє життя, вулиць не залишиться, да, і буде такий дисбаланс. Тобто один начебто більший герой, а інші, які загинули, менші герої. І я вважаю, це не є правильним на сьогоднішній момент. Але відбувається так, як відбувається. Пропозиції щодо перейменування міських топонімів комісія передає апарату міської ради. Олександр Тригуб говорить, що згідно з законом, до кінця 2023 року депутати міської ради мають розглянути поради від комісії та передати їх міському голові. Закон про деколонізацію набув чинності 27 липня 2023 року і передбачає завершення процесу перейменування місцевих топонімів протягом півроку. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.